Новий рік, нові очікування, 2019-й позаду, а це означає, що саме час будувати нові плани, ставити інші цілі та працювати задля здійснення задуманого. Тож ми поцікавилися у лучан, на що вони сподіваються у прийдешньому році. Я сподіваюся, що місто буде жити краще, я сподіваюся на те, що наші валідатори нарешті будуть нормально працювати, нарешті у всіх будуть ці картки. Щоб тут було все дешевше, більше роботи і більше можливостей. Для міста теж розвитку. Найперше хотілося б площа театральна, ми стоїмо тут. Хотілося б, щоб її реконструкція відбулася. Більшість побажань стосувалися саме соціального добробуту та, як то кажуть, мирного неба над головою. Щоб наші пенсіонери, звичайно, не мали ніяких таких нужденних потреб, щоб вони відчували щастя від життя, від того, що вони вже в пенсійному віці. Ну і ще хочу процвітання в Волині. Для міста, для країни миру саме головне. Головне – миру, щастя і щоб всі були здорові. Ми хочемо, щоб всі жили дуже добре, щоб вже нарешті наступив мир і щоб можна було сміятися, улибатися, співати і радіти від того. Найперше – миру, щоб був спокій, щоб наші діти могли спокійно ходити в школу. Нові плани та стратегії для розквіту Волині готують і в обласній раді. Вже, кажуть, визначилися із пріоритетами. З усіма депутатами, співпраці з виконавчим апаратом, тобто налагодити десь, можливо, ті моменти, які були десь не такі досконалі у відносинах. Розглядаємо однозначно пріоритет медична сфера через те, що вона є дороговартісною і через те, що нові виклики перед нею зараз є. Ірина Вахович зауважила, найбільше хоче, щоб 2020-й став роком миру та єдності для усіх українців. Тож, як бачимо, чи не для всіх найголовнішим є мир та підвищення рівня життя у місті та країні в цілому.